Державна екологічна інспекція зафіксувала незаконне, на їхню думку, будівництво спортивного майданчика на території заповідника на Флотському бульварі, розповідає начальниця відділу Державного екологічного нагляду та контролю природно-заповідного фонду Інна Кривко. Зі слів працівників, будівельні роботи проводяться на замовлення КП «Миколаївські парки» підрядну організацію. Проте будь-яких документів, а саме проєкту будівельних робіт або реконструкції на території парку, нами не було надано. Належним чином затвердженого, погодженого. Роботи з будівництва спортивного майданчика розпочали 2 листопада, розповідає Дмитро Чучмай, директор КП «Миколаївські парки». Це не будівництво, а благоустрій, давайте казати так. По-друге, почали роботи на прошлому тижні. Планується там встановити тренажери для реабілітації наших воїнів. Крім того, цим майданчиком можуть користуватись також і мешканці міста Миколаєва. Міст це було визначено умисно там, тому що там шикарна зона, місце відпочинку, від на ріку. Тобто вирішили зробити це іменно там. У нас немає жодного проєкту, є візуалізація цього майданчику, скажімо так. По поводу стосовно дерев, яких каже інспекція, вони були пошкоджені внаслідок бурелому, який був напередодні. Тому ми їх ліквідували. Місце для будівництва спортивного майданчика в парковій зоні Флотський бульвар обрали спільно з департаментом ЖКГ, розповів Дмитро Чучмай. Ми надіслали інформаційний запит до установи з питанням, чому для облаштування обрали саме це місце. Дерева знесли умисно під час виконання робіт, говорить Інна Кривко. У ході цих робіт були незаконно спилені 2 дерева без дозвільних документів. На території парку знаходяться будівельні матеріали, будівельні відходи. Таким чином ми можемо говорити про засмічення території. Нами була подана заява про злочин до правоохоронних органів і наразі відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Яку суму виділено на облаштування спортивного майданчику, Дмитро Чучмай називати відмовився. Говорить, роботи планували закінчити до кінця листопада. Зараз роботи зупинені, поліція розбирається у цій справі. Це міський бюджет в рамках нашої поточної діяльності, тобто там була тільки закупка матеріалів, там пісок, щебінь, ну і більш нічого. А можемо говорити, які це суми? Ну, я думаю, немає сенсу цього казати. Кореспонденти Суспільного направили інформаційний запит до Головного управління Національної поліції в Миколаївській області з приводу відкритого кримінального провадження та подальших дій правоохоронців. Про відповідь повідомимо додатково. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.